Слава нації, пані та панове, я дуже рада вас бачити. Дякую вам за те, що ви з нами на YouTube-каналі. Дякую вам за вашу фінансову підтримку, за ваші пожертви, які дозволяють нам розвиватися і максимально поширювати нашу інформацію. Вічна пам'ять всім тим, які відійшли у вічність, обороняючи нашу батьківщину впродовж того часу, відколи ми з вами бачилися. Вічна пам'ять і вічна помста. Попри все, кожен день наближає нас до перемоги. Тому сьогоднішня бесіда, власне, про те, аби дати добрий аналіз нашому ворогові і віднайти колосальні внутрішні резерви для того, аби наша перемога була якомога швидшою, з найменшою кількістю жертв. Що я маю на увазі? Я думаю, що ви всі, мабуть, звернули увагу на те, як заступник міністра закордонних справ Московії сформулював 5 причин, які насправді є умовами завершення війни. Перше. Українці мають припинити бойові дії, а наші союзники мають припинити нам постачання зброї. Друге. Українці мають відмовитися від вступу до Європейської унії. Далі. Українці мають відмовитися і від вступу до НАТО відповідно до свого документу від 16 липня 1990 року. Йдеться про декларацію про нашу незалежність, де реально було зазначено про наш позаблоковий статус. Далі, дуже важливо, московській мові слід надати мови державної, статусу державної мови, і це подано під прикриттям забезпечення прав національних меншостей. І нарешті третє – право на віросповідання. Під такою словесною наличкою, звісно, йдеться про збереження московського патріархату. Уявіть собі на одну секунду, що ми виконуємо цей план. Як назвати цей план? Не з допомогою 5 ознак чи 5 умов, а як назвати це стислішою конструкцією. Стисліша конструкція з 2 слів – це капітуляція України. Тобто, чого потребує Московія? Московія потребує знищення України як держави, і Московія потребує геноциду щодо самих українців. Їм потрібна територія або ті раби, які можуть на цій території залишитися. Це щодо зовнішньої політики. Якщо в когось є ще якісь сумніви щодо Московії, то я сподіваюся, що тих 5 позицій, чітко озвучених від заступника міністра закордонних справ, їх би мали остаточно опритомнити. Зверніть увагу, що серед тих 5 позицій, 2 позиції мають винятково гуманітарне ідеологічне спрямування. Це я звертаюся передусім до тих, які любили казати: немає значення, якою ти говориш мовою, і немає значення, до якої ти ходиш з церкви, Бог один. І немає значення, якою ти говориш мовою, але чомусь щойно ти починав говорити українською мовою, як тебе звинувачували в націоналізмі. І ця жуйка працює не одне століття, ну, а щонайменше років 200. Отже, сподіваюся, що до вух навіть тих людей донесена ось ця інформація від Московії, а саме від заступника міністра закордонних справ. З ними, я сподіваюся, все зрозуміло. Тобто, ми успішно, з огляду на тих 5 позицій, можемо послати за кожною позицією, зокрема, їх за корабликом. Що ми, зрештою, і робимо, тримаючи оборону нашої країни і готуючись до контрнаступу. Зрештою, на сьогодні ми звільнили і Київщину, і Чернігівщину, і Сумщину, і частину Херсонщини, і звільнимо неминуче інші терени. Головне – розуміти, що, як казала Голда Меєр, вони хочуть нас вбити, ми хочемо жити. У нас немає територій для компромісу. Але про що, шановне панство, йдеться? Чи часом бува ми самі упродовж понад 30-літнього шляху відновлення нашої незалежної держави не допровадили до такого катастрофічного стану речей? Отже, почнімо із гуманітарних чинників, тому що вони є гуманітарною аурою нації. Кожен народ має свою гуманітарну ауру нації, і великий народ Великобританії захищений
своєю її величністю англійською мовою. Великий народ Німеччини захищений німецькою мовою і своїм ставленням до церковних питань і інших ідеологічних питань. Поляки захищені своєю мовою і своїм трактуванням релігійних цінностей. Так от, ми мали абсолютно продіравлений гуманітарний простір, тому що ми запустили в нашу духовну ауру чуженецькі цінності, не просто чуженецькі, ми запустили ворожі цінності. І ці ворожі цінності зайшли у ухвалений мовний закон 2019 року, який ліберасти неймовірно вихвалювали, називали це великим здобутком України, а насправді це був політичний хід від Порошенка, аби в часі межі двох виборів скочити до останнього вагону. І через інфантильність його виборця, дійсно можна вважати, що цей закон, абсолютно недолугий, ліберально-гібридний, допоміг йому зайти до парламенту. Але що в цьому законові є таке нікчемне, що дозволяє московитам знову звертатися до мовної тематики? У цьому законі найнікчемніше є термін, запозичений із радянського мовного закону 1989 року, про так звану мову прийнятно для сторін. Уявляєте, панове, 2019 рік Верховна Рада запозичує термін із радянського мовного закону і подає цей закон як за виняткове і велике досягнення. Назву вам точно ці статті, які базуються на цьому радянському термінові «мова прийнятна для сторін». Тобто це ті статті, які стосуються кожного з нас безпосередньо, бо вони стосуються публічної сфери, з якої ми маємо дотичність щодня. Що я маю на увазі? Отже, мова прийнятна для сторін у сфері обслуговування. Прекрасно, правда? Це державна мова, це ставлення до самих себе, це повага до себе, це пошанівок гуманітарної аури. Ні, це лазівка для московита далі вриватися у нашу душу. Що московит і робить, вимагаючи від нас, аби ми московську мову зробили другою державною. Отже, мова прийнятна для сторін у сфері обслуговування, стаття 26, в органах правопорядку, тобто це те, що є символом сили кожної держави, виявляється ті в органах правопорядку, також можна домовлятися про мови. Можете уявити собі ситуацію, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки, що з поліціянтом домовляються про те, якою мовою будуть вести бесіду. Складно собі це уявити. Чи уявіть собі це, будь ласка, у Німеччині чи у Франції. Тому на них ніхто не нападає. А нападають туди, де тонко, там, де рветься. Нападають на тих, де є соціальне підґрунтя або ментальне підґрунтя, щоб провадити широкомасштабне вторгнення. Отже, в органах правопорядку це стаття 13. Далі, шановне панство, це, власне, те, від чого ми зовсім від вас, ми зовсім з вами максимально залежимо. В охороні здоров'я стаття 26. Ну і, звісно, що в транспорті. Яка це стаття? Стаття 32. Але оця наша гібридність, ментальна залежність, несамостійність, відсутність суб'єктності, проявлена не лише в безглуздому терміні «мова прийнятна для сторін», а чи не найяскравіше свідчить про нашу несамостійність те, що з однієї з базових статей цього закону, а саме стаття 9, де ми маємо перелік чиновників чи депутатів, які зобов'язані говорити державною мовою, знаєте, кого вилучено із цього закону? Знаєте, кого вилучено з цього закону? Вилучено з цього закону депутатів Верховної Ради. Тобто державною мовою прописано говорити депутатам районних рад, місцевих рад, приписано депутатам Автономної Республіки Крим говорити українською мовою. Натомість депутатам у Верховній Раді сьогодні не обов'язково говорити українською мовою. І їх захищає цей прекрасний мовний закон від Порошенка і аля з ними. Можете хіба подякувати за таку фантастичну гібридність? Реально, фраза Порошенка «єдина країна, єдина страна» працює через цей недолугий мовний закон.
Друга, третя риса, перепрошую, крім мови, прийнятної для сторін, крім те, що депутати, відповідно до 9 статті, випарувалися, депутати Верховної Ради, що мають говорити державною мовою. І нарешті ще одна вершинна річ, яка свідчить про нашу ментальну залежність і простріленість духовної аури. Виявляється, шановне панство, що зовнішнє незалежне оцінювання, відповідно до цього прекрасного закону, можна складати мовами національних меншостей, а йдеться передусім про московську і про угорську, тобто це наші відкриті вороги, виявляється, що складати ЗНО мовами національних меншостей можна, знаєте, до котрого року? До 2030 року. Тобто ще 7 років можна брутально нехтувати кожному учневі іншої національності державною мовою, мовою титульної нації. І ви це називаєте непритягувальним магнетом для Путіна? Саме це і є притягувальним магнетом до Путіна виголошувати вимоги чи умови Україні. Ще одна дуже цікава риса, яка свідчить про глибочезні проблеми нашого внутрішнього характеру, якими обов'язково користується ворог. Про що йдеться? Йдеться про те, що церква Московського патріархату досі в Україні функціонує. Досі московські попи розгулюють територію Києво-Печерської лаври. Досі наша Почаївська лавра, в яку дух вдихнули, даруйте за тавтологію, Василіяни, тобто Українська греко-католицька церква, досі ця церква перебуває в облозі Московського патріархату. Пригадуєте, як свого часу міністр закордонних справ Польщі пан Бек казав, коли прийдуть до нас німці, вони заберуть у нас свободу. Коли прийдуть до нас московити, вони заберуть душу. І тоді не буде ким відвоювати цю свободу. Так от ці люди далі ходять до Московської церкви, замість того, звичайно, щоб Верховна Рада ухвалила відповідний закон, який я вам смію нагадати, який зареєструвала у Верховній Раді моя посестра від свободи Оксана Савчук. Зареєструвала вона цей закон ще 29 березня 2022 року. Саме цей закон складається із 5 статей, де покроково ми пропонуємо модель переходу залежної від Москви церкви до Православної церкви України. Звісно, було б дуже добре, якщо б це була не Православна церква України, а Українська Православна церква. Тут знову ж таки схибив пан Порошенко, домовляючись про Томос в абсолютно урізаному варіанті для суб'єктності цієї церкви. Отже, що каже перша стаття цього законопроєкту від Оксани Савчук? На території України заборонено діяльність Московського патріархату як Російської православної церкви та релігійних організацій, які є частиною Російської православної церкви і які насправді є диверсійними групами всередині нашої держави, які насправді роблять набагато гірше, ніж часом роблять ракети, які влучають у наші помешкання. Тому що це ракети, які прострілюють нашу душу і які реально формують рабів, яких дуже складно повернути до притомного психічного здоров'я. Далі. Релігійні громади, стаття 2, монастирі і духовні навчальні заклади можуть змінити свою підлеглість упродовж 14 днів з дня набрання чинності цим законом, відповідно до закону України про свободу совісті. От вам і свобода совісті. Ви маєте 14 днів. Вирішуйте, якщо ви хочете далі сповідувати цінності Московського патріархату, які проблеми? Сіли на московський танк з літерою Z або з літерою V і успішно гибанули туди, звідки ця нечисть суне у нашу країну. Стаття 3. Діяльність релігійних громад, які не змінили упродовж 14 днів, перепрошую, набрання чинності цим законом, припиняється. А майно, що надзвичайно для нас важливо, а майно громад, монастирів і духовних навчальних закладів вилучається на користь кого? Найважливішого. Ми ж розбудовуємо громадянське суспільство. Ми ж так багато розповідаємо про народовладдя. Ми ж говоримо про територіальні громади. Так от у власність територіальних громад чи місцевої громади ці структури і переходять. І стаття 4. Свято Успенська Києво-Печерська лавра, Свято Успенська Почаївська лавра, Свято Успенська Святогірська лавра, яка розгромлена московськими ракетами, та інші архітектурні пам'ятки державного значення,
що перебувають у власності або користуванні Московського патріархату, куди мають перейти, шановне панство? У власність держави. Тоді реально ця держава буде держати нас. Держати як самодостатній, сильний і вільний народ, який не дозволяє залазити в душу до своїх громадян, дурити їх, принижувати, знищувати, витирати об них ноги, маніпулювати. Ми маємо захистити у тих всіх наших громадян. І нарешті стаття 5. Під час зміни підлеглості релігійних громад і так далі, монастирів, духовних навчальних закладів, служба безпеки обов'язково, служба безпеки, привіт, служба безпеки обов'язково здійснює перевірку інформації на предмет антидержавної діяльності тих структур і притягає винних до кримінальної відповідальності. Те, що зараз Паша Мерседеш перебуває із браслетиком на своїй ступі, аж ніяк не означає, що наша влада належним чином бореться із внутрішніми диверсантами. І ще одне, шановне панство, що вимагає від нас Ерефія? Ерефія вимагає від нас, аби ми припинили бойові дії, тобто, аби ми припиняли стріляти в тих, які стріляють у нас. Аби ми припиняли, аби ми просто сказали «убивайте нас». Коли б це було неможливо? Неможливо було б сформулювати такі безглузді думки в тому випадку, якщо б наша прекрасна влада, і ця, і попередня, щонайменше у 2014 році, ухвалила унікальний документ. Цей унікальний документ також від мого побратима Юрка Соротюка, який зараз є солдатом-гранатометником і воює на Бахмутському напрямку. Але він не просто воює, він ще й бандерівські читання з окопу організовує. Та ще й знаходить молодих людей, а для тих молодих людей премії за те, що вони нарешті осягають націоналістичний світогляд. Так от, що запропонував Юрко Сиротюк ще 2014 році? І якщо б Верховна Рада тоді за це проголосила, московит би розумів, що українці мілітаризуються, що основне завдання українців – зброя, зброя і ще раз зброя. Спершу зброя гуманітарна, мова і наша церква, а далі друга зброя – металічна. Як називався цей документ? Документ називався «Концепція створення обороноздатної української держави та суспільства». Коли Юрко це подав? 16.09.2014 року. Ви думаєте, просто так? Ні, не просто так. Це було запропоновано саме в той день, коли Порошенко нав'язав в Верховній Раді абсолютно капітулянський закон про ОРДЛО. І абсолютно з порушенням будь-яких регламентних вимог депутати без табла, без присутності журналістів проголосували під тиском Порошенка за те, що ми представникам ОРДЛО надаємо будь-які повноваження. Інакше кажучи, ми нас таким способом готували до оцього теперішнього убивства. Замість того, щоб ухвалювати стратегію кардинально зміненої обороноздатності України, яка називається простим словом мілітаризація нації. Як казав свого часу Донцов, найкраща культура розквітає серед мечів. А про культуру я, власне, щойно висловилася, бо культура матеріалізована передусім через мову, а спосіб мислення людей дуже тісно пов'язаний з вірою і релігією, яку сповідує людина. Юрка тоді не почули. І не почули інших депутатів від «Свободи», які, звісно, закликали максимально мілітаризувати нашу державу. Натомість, що робила наша українська держава в нульові роки? Я не буду заглиблюватися у час Будапештського меморандуму, я про це багато говорила, і є мій великий матеріал на «Українській правді» про синоніми «guarantee» і «assurance», так? Отже, що ж робила наша власть, я не можу назвати її владою, в нульові роки? Отже, у 2000 році Україна віддала Московії 386 ракет Х-22 як оплату за борги. Я вже одного разу наголошувала на тому, але це треба знати так, як ми знаємо Отче наш. Далі, в 2001 році, що зробила наша прекрасна держава? Наша прекрасна держава зліквідувала 61 літак-винищувач. Важких бомбардувальників Т-22 та 423 крилаті ракети типу Х-22. В зв'язку з чим? Відповідно до угоди,
між Україною і Сполученими Штатами Америки. Тому якщо хтось зараз розповідає, що нам американці допомагають, так, ми їм за це дуже вдячні. Але саме американці разом з Росією нас і роззброювали. Така печальна правда. Отже, була ось ця угода між Україною і Сполученими Штатами Америки про надання, послухайте це формулювання, від якого здуріти можна, про надання допомоги в ліквідації стратегічної ядерної зброї від 25.10.1993 року. Тобто нам надали допомогу в лапках, абсолютно відкривши нас до розстрілу. Ось така вона прекрасна допомога. І це ще не все. Від 2002 до 2006 на аеродромах повітряних сил, Збройних сил України в Миколаєві, в Полтаві, в Прилуках, в Білій Церкві зліквідовано 60 літаків типу Ту-22, а на аеродромі в Озерне, що на Житомирщині, зліквідовано 401 одиницю крилатих ракет Х-22. Тепер підсумуємо. Отже, за початок тих нульових років ми московитам віддали 1210 ракет. Тепер ви розумієте, шановне панство, чому московити виставляють нам такі умови і такі вимоги? Тому що ми не провадили належної внутрішньої політики. Ми не озброювали себе до зубів в прямому значенні зброєю, і ми не захищали свого інформаційного простору в найширшому значенні цього слова, починаючи від мови і закінчуючи релігією. Це я все проаналізувала для того, щоб ми роздумували, щоб ми знали, за кого нам надалі голосувати, щоб ми усвідомлювали, що нація завжди має шанс стати іншою, перетворитися з жертви намесника, якщо вона здатна засвоїти історичні уроки. Я тому так довго і розповідала про ці вади всередині країни, щоб ми зараз з вами знову їх не повторювали. І були дуже вимогливі до нашої влади щодо того, що відбувається всередині країни. Бо щодо зовнішньої політики, то, звісно, я тут погоджуюся із політикою чинної влади. Щодо внутрішньої політики, я маю дуже багато застережень. Чи чинна влада реально змінює всі ці посили, які я вам щойно проаналізувала, починаючи від мовного закону і закінчуючи стратегією щоденного озброєння України. І, звісно, що вишенька на торті. А яка ж вишенька на торті? Найсолодша сьогодні ця вишенька на торті, тому що 27 травня спікер, краще речник, вибачте за слово спікер, речник Східного угруповання військ Збройних сил України пан Сергій Череватий в етері телемаратону заявив, що Московія латентно капітулює в Бахмуті, цій найгарячішій до нещодавна точці нашої боротьби. Абсолютно правильно названо вивід банд Пригожина так званою латентною капітуляцією. Це свідчить про те, що упродовж 9 місяців московитам не вдалося взяти навіть районного центру. Це доволі тішить. І ще одна вишенька на торті з особливим присмаком – це 30 літальних апаратів над Рубльовкою у Московії. Я не висуватиму припущень, хто, що і як, але нам найважливіше думати про те, аби захистити кожного українця в межах усієї української території. І нарешті остання присвітла інформація, коли пані Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що Україні потрібні дальнобійні ракети. Дай Боже, щоб слова стали ділом. І дай Боже, аби московити щовечора, а ще краще, щоночі тішилися нашими бавовнятками. Слава нації, шановне панство! Не забудьте підписуватися на наш канал, не забудьте долучатися на ще один канал Студія Фаріон, де щопонеділка я проваджу прямі трансляції. Цього понеділка не буде прямої трансляції, тому що це велике свято, зелені свята. Отже, ми наблизили нашу перемогу ще на один тиждень. Дякую вам, що ви є. До перемоги!